блок безперебійного живлення, APC-шка, 1500-ка з АВРом. Цікава модель, має вентилятор, можливість підключення зовнішніх акумуляторів. Працює від 24 вольт. Від мережі працює нормально. От зараз після включення йде тест батареї і переключається на мережу онлайн. Дефект цікавий, полягає в тому, що бачить мережу від бензогенератора, але не хоче перемикатися на неї. Тобто, коли включити від бензогенератора, він залишається на батареї, не заряджає батарею і працює тільки від батареї. Розберемо, подивимось на схемотехніку. Це є РС-ка. Backups RS. Має стабілізатор AVR. Так, РС-ка не смарт. На виході маємо ті самі прямокутники трапеції. От, а сам УПС, я вже згадував, що це мій старий знайомий, що він в мене колись був дуже давно. Видно вже допаяні конденсатори. Підключення, підтримка зовнішньої батареї, вентилятор, трансформатор АВР. От, а сам перетворювач вже на фериті, вже високочастотний. Вже схемотехніка трошки новіша. Пішли на тест. Тест батареї. І перейде чи не перейде на генератор. Не переходить. Маю ще одну теорію, хочу перевірити. От вхідні кола нашого УПСа. Знайшов схему від подібної шаськи. Фільтра Еммі, вони нас зараз не цікавлять. І лінія контролю через дільники. От вона іде. Line Sense Circuit. Система визначення наявності мережі. З живленнями операційника проблем немає, типові давно вирішені. Так, і тепер остаточно вже виясняємо, через що саме не хоче працювати УПС, що йому не подобається в генератора. Отже, на контрольну точку лінії перевірки мережі стали. Це в нас діаграма від мережі. Герц. Нижня півхвиля зрізана. А тепер перемикаємося на генератор. Причому генератор я вже пробував заземляти. Суті це не міняє. А тепер в нас виходить ось така от срань від генератора. Частота по осцилографу виходить 300 Гц. Прийшов час підбити підсумки. Значить, сидів, бавився, пробував підібрати фільтри на LM-ці, на операційному підсилювачі, який відповідає за детекцію. В результаті спалив, взагалі перестав працювати від мережі. Поміняв мікросхему, відремонтував, зараз працює, як працював. Ось правильна форма сигналу на процесор при роботі від мережі. Коли включаєш генератор, ви вже бачили, тут купа сміття, гармонік, інша частота, відповідно він перестає працювати. Який можна зробити висновок? УПС є повністю робочим і немає дефектів. Система контролю зроблена так, що дуже чутлива на пульсації, на частоту. В результаті спрацьовує як на несправність мережі, на роботу від дешевого генератора.